Тернополі люди вийшли на акцію підтримки захисників Азовсталі. Тернопільські волонтери рятують тварин та розбирають завали після обстрілу. На Шумщині переселенцям, які мешкали в школі, облаштували нове житло. Чи влаштовують людей помешкання? Тернополянка розповіла, як отримала найвищий бал з мультипредметного тесту. На театральному майдані Тернополя зібрались приблизно 200 родичів, друзів, знайомих та побратимів захисників Азовсталі. Цією акцією, каже організаторка Анастасія Крисак, хочуть привернути увагу до вбивства українських полонених в Оленівці Донецької області. Останньою такою краплею, коли ми зрозуміли, що ми не контролюємо абсолютно нічого і нічого не знаємо, стало те, що відбувся оцей теракт в Оленівці. І ми зрозуміли, що ніяких гарантій безпеки і того, що нам повернуть наших рідних, взагалі немає. На акцію прийшли родичі полоненого азовця з Тернополя Михайла Діанова, його сестра та донька. Вони стояли на обороні всієї нашої країни, всіх наших людей. Вони є беззаперечно героями. Вони тримали небо нам над головами. І якщо наша влада не може нічого зробити, якщо Червоний Хрест не може нічого зробити, повинні знайтися люди, які повинні зробити все можливе для того, щоб вони повернулися додому живими. Мій батько зараз знаходиться там. Ось фотографії. Я дуже сподіваюся, що їх повернуть додому в скорішому часі. Боєць із позивним «Санчес», ветеран полку «Азов». Він каже, прийшов підтримати побратимів. Це мої побратими, тому що це мій рідний підрозділ, в якому я з 14-го року по нинішній момент знаходжусь. Це мої побратими, я прийшов підтримати їх. Нагадаю, 29 липня в Генштабі Збройних сил України повідомили, що російські війська підірвали одну із будівель колонії в окупованій Оленівці на Донеччині, де перебувають полонені українські військові, які захищали Маріуполь і вийшли з Азовсталі. У Міноборони Росії заявили, нібито українська сторона обстріляла колонію з реактивних систем залпового вогню «Хаймарс». За даними Офісу Генпрокурора України, близько 40 людей загинули, поранені дістали 130 осіб. Діана Ярошенко, Оксана Галіяш, новини на Суспільному. Тернопіль. Дивися, бо осколки лежать, дітям не дивилися. Це теж сьогодні? Ой, вчора. Так. Ого! Маточка! Маточка! Шара! Привіт! Залишки від ракети, які прилетіли в наш прекрасний домик, нашу базу. Ногу підверни. Давай. Він зберіг, напевно, хату нашу. Що ніхто не постраждав. Матінко Боже, це ти, Миколай. Ми вже глухі стали. Пішли. Швидко, пупсі. Вибачте. Ти теж. Ха-ха, гарбузи. Поїхали додому. Там, де не стріляють. Ну, хтось з хлопців, хто ротацію, хто мали ротацію на базі, вони постійно доглядали за тваринками. О,
цих красунь забрали з війни і попробуємо їх доставити на мирну територію. Вони там якось жили. Правда? Скренько. Десь їх пристроїмо. Туди прилітали снаряди і поруч два будинки геть середина спалена. Наш будиночок, скоріш за все, або вночі, або зранку, мабуть, градина прилетіла. Прикро дуже, бо емоційно, і це для нас дуже важко. Цю дерев'яху, так, цю базу в Донецькій області, ми ще заїхали в 17-му році. Це був волонтерський проект, так, і він назначався, щоб лікувати бійців і місцеве населення. На даний момент, кажу, я веду перемовини з власником, щоб відбудувати десь, бо, кажу, ми переможемо, щоб відбудувати його і там створити на майбутнє волонтерський центр. 38 тисяч внутрішньопереміщених людей на Тернопільщині отримали допомогу від ООН. Це 6600 гривень. Їх виплачували з березня. Про це в листі Суспільному повідомила представниця Всесвітньої продовольчої програми ООН Анастасія Гончарук. За її словами, досі допомога ООН надавалася переселенцям, але в майбутньому вона може бути поширена на інші групи соціально незахищеного населення. Наступна черга виплат в Тернопільській та інших областях планується у вересні. Представники Всесвітньої продовольчої програми та Міністерства соціальної політики мають визначити, кому будуть виплачувати гроші. Також, за словами Анастасії Гончарук, можуть бути переглянуті кількість та умови переказу. Зазначу, у липні в Тернополі пенсіонери стояли в чергах до банків, щоб отримати банківську картку та дізнатися її рахунок в міжнародному форматі. Також у банках працівники допомагали людям подати заявку на отримання грошей від ООН. На території дитячого оздоровчого закладу, що за 15 кілометрів від Шумська, зараз живуть 13 переселенців. Люба родом з села Шевченкове, що на кордоні Херсонської та Миколаївської областей. На Тернопільщину переїхала з трьома неповнолітніми дітьми. Раніше всі жили в шумській школі, а минулого тижня їх заселили на території табору. Жінка показує будиночок, в якому живуть. Наразі у нас є все. У нас є, дали новий чайник, електрочайник. Нам видали кастрюльки, сковородку, ложки, вилки, все нове. Оце всі ліжка, це про нас збиралися. Це також було привезено нове. Люба каже, умови для проживання комфортні, але є мінуси. Дуже далеко всі установи, тобто школи, аптеки, магазини. У нас є машина, так. Але ж цю машину поїхати заправити в Шумськ як мінімум. У мене тут вже була проблема з дитиною, вже була температура. Тобто в мене не було ліків, в мене не було їх де купити. Визивала скоро. Не знає жінка, як бути з навчанням. Адже діти шкільного віку – учні 2, 4 та 6 класів. Я як вчитель скажу, вандрушівку своїх дітей я не віддам. Не за те, що там непонятно, що робиться, і за те, що я розумію, що у вандрушівки цього навчання те, що я хотіла, не дадуть. Найближче, виходить, це, що можна, це Шумськ. Тобто, опять-таки, це 20 кілометрів в одну сторону. Надія – сестра Люби. Вона також живе на території табору. Її син дистанційно вчиться в Миколаївському коледжі, тому потрібен стабільний інтернет-зв'язок, якого на території табору наразі немає. Інтернет безкоштовний є, але він до будиночків не дотягує. Відданої сім'ї є роутер. Ми скинулися по 100 гривень і зробили безлімітний від Київстару. На що у нас є можливість? Але до мого будинку він ледве тягне. Виходжу на вулицю і ловлю. Не знаю, що буде далі. 1 вересня в сина почнеться навчання. Він не буде на вулиці сидіти під будиночком і ловити цей вай-фай. Також не знають, як жити в таборі у зимовий період, каже Надія, адже опалення в будинках немає. Як мені було сказано, що ми тут до 1 вересня, а Інні сказали, що до перших холодів. Якщо була би конкретна відповідь, то нам би відповідали конкретно, до якого періоду ми тут проживаємо. А так кожного разу різні версії. На запитання, чи намагалися шукати інші помешкання в громаді самостійно, відповідають. Ми не шукали умов, ми шукали просто, щоб кришу і так далі. Немає, взагалі нічого немає. Просто ні не в тому, що не пустимо, а ні в тому, що їх немає. Як вирішуватимуть проблеми, які виникли в людей, розповів директор дитячого оздоровчого закладу Леонід Нікулюк. Тепло буде, будиночки утеплені, ми поставимо електрообігрівачі. Інтернет, фірма-провайдер, який нам поставляє
інтернет, шукає обладнання, щоб нам поставити, і в кожному будиночку буде магазин. Дороги розчищаються у нас в громаді, всі добираються, я добираюся щоденно на роботу, і вони зможуть поїхати в великий магазин. Людей виселили зі шкіл через те, що з 1 вересня планують розпочати очне навчання, каже голова Шумської громади Вадим Боярський. При Римо-католицькій церкві там було організовано, там є організовано місце для проживання переселених осіб. Їм це пропонувалося. Інше, що ми пропонували як влада, це пропонували це місце. Щодо школи в Андрушівці, про яку згадувала переселенка Люба, то вона за 3 кілометри від табору і має шкільний автобус. Школа – одна із кращих шкіл на сільській місцевості. Тобто доступ точно такий самий до освітніх послуг, як для тих жителів сільської місцевості, так і для цих внутрішньопереміщених осіб, які живуть в цих будиночках. Та само і послуги магазину чи будь-які послуги є рівно віддалені, як і для наших місцевих жителів. Загалом, з початку повномасштабної війни в Шумській громаді надали прихисток понад 3 тисячам переселенців, каже Вадим Боярський. Нагадаю, реконструкцію табору почали в 2018 році. Перед тим подали проєкт і отримали гроші за програмою «Добре». Це майже 3 мільйони гривень. З бюджету громади виділили 500 000 гривень. Їх використали на облаштування харчоблоку. Богдана Савицька, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Випускниця Тернопільської української гімназії імені Івана Франка Софія Мельник написала мультипредметний тест на 600 балів. Дівчина розповідає, готувалася до тестування впродовж навчального року. Найскладніше, напевно, була математика, найлегше була українська мова, а далі історія. Українська мова, я дуже, коли готувалася, робила дуже багато тестів з меморічних завдань. Математика, то мала 2 книжки, також по ній готувалася, а історія, то, ну, переважно заняття. І ще читала якісь додатково цікаві, якісь дивилася відео, бо їх багато. Софія каже, знає спосіб, як швидко запам'ятати матеріал. Завдяки цьому завжди успішно складає іспити. Я мала такі друковані конспекти, мені їх надсилала репетиторка. Я читала їх і впродовж лекції, заняття, мені розказували. Я якісь занотовувала коротко якісь цікавинки, які я чула, бо я так краще запам'ятовую. Перед тестуванням, розповідає дівчина, сумнівалася, чи складатиме іспит. Переживала до самого початку тестування, бо я ще перед самим тестуванням хворіла. Я не знала, чи мені навіть варто йти на це, бо була висока температура. Але вже потім я молилася, бо не знала, як правильно, ну, рішення яке прийняти. І вже перед самим тестуванням тоді як лише заспокоїлася і зібралася силами і почала писати. Однією з перших, хто дізнався про відмінний результат – дівчини, класна керівниця Галина Балабан. Жінка зараз не в Тернополі, але одразу подзвонила, щоб привітати ученицю. Дивимося на уроках, дивимося відеоуроки для того, щоб зробити аналіз власних помилок. Потім робимо тести на ці помилки. Крім того, я завантажую дітям багато покликань на тести, які є, тестів є дуже багато, але орієнтуюся на такий варіант більш уже складніший, тому що діти у нас всі дуже мотивовані, діти у нас всі старанні і всі ставлять собі високу планку. І так ми готуємося дистанційно під час війни, ми також готувалися. Софія Мельник каже, ані виш, ані майбутню професію ще не обрала. Точно знаю, що в гуманітарний напрям, швидше за все, іноземна філологія. Над університетом, над містом, я ще думаю, згадаю Тернопіль або Львів. За словами начальниці обласного управління освіти Ольги Хоми, поки що Софія єдина в області отримала 600 балів з мультипредметного тесту. Наразі іспит на Тернопільщині склали понад 3 тисячі абітурієнтів. Тарас Бурак, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. У Тернополі батьків і дітей вчили, як протидіяти булінгу. Тати разом з дітьми слухали лекцію та відпрацьовували основні прийоми боксу. На захід прийшли 6 татусів з дітьми. Один із учасників – Микола Котик з 2 синами. Чоловік каже, дітям потрібна увага і мами, і тата. Повинні цінити своїх дітей, цінувати час, проведений з ними разом. Показувати на власному прикладі, як потрібно відноситись до життя, що спорт – це є здорово, спорт – це корисно. Також гостра тема булінгу на даний час також вона присутня в нашому суспільстві. І
ми, батьки, повинні допомагати нашим дітям в будь-яких ситуаціях, які складаються в їхньому житті. Тренування для дітей проводив майстер спорту з боксу Володимир Шнуровський. Чоловік каже, бокс – це спорт, який вчить захищатися. Провели ознайомче таке заняття з дітками, показали їм, що таке бокс, чим його їдять. Дали діткам там поміряти рукавички, там вдарити там по мішечку, десь там плюс-мінус по лапі вдарити. Дали можливість там трошки попробувати, що таке скакалочка, що таке м'ячик. Участь у заході взяв також 6-річний Лукаш Куратов з дідусем. Ми з ним ще не ходили на такі заходи. Мені дуже сподобався бокс. Завдяки цьому можу захищатися. Тренінг щодо протидії булінгу проводила адвокатка Оксана Тесля. Жінка розповіла батькам та дітям, що таке булінг, чим він відрізняється від конфлікту, які є види булінгу та хто найчастіше потерпає від нього. Дуже часто від булінгу потерпають саме хлопчики, і саме хлопчики його чинять. І тому дуже важливо саме, щоб тати звернули увагу на цю проблему для того, щоб уникнути або притягнень до відповідальності, так, або навпаки, щоб дитина не страждала. Це перший захід проєкту «Татохаб» у Тернополі, розповідає його координаторка Яна Шкуратова. Всеукраїнський такий проєкт, який направлений на згуртування дітей і татів, на сімейні цінності, на формування відповідального батьківства, татівства. Це про участь, залученість татусів в житті дітей. Проєкт «Татохаб» в Тернополі реалізується громадською організацією «Клуб рибалок України UA Fishing Club в рамках програми ООН з розбудови і відновлення миру за фінансової підтримки Європейського Союзу. Також під час проєкту «Татохаб» у Тернополі для батьків з дітьми організовуватимуть пікніки, сплави річками, а також прогулянки на конях, розповідає Яна Шкуратова. Мирослава Західна, Андрій Бодак, новини на Суспільному, Тернопіль. Вперше у Тернополі експонує свої роботи скульптор та різьбяр із Кременця Василь Петровський. В обласному краєзнавчому музеї відкрили виставку його робіт. Усього представлено 14 виробів із дерева, липи, дуба та сосни. Назва виставки – «Відкритий портал». Символізує зв'язок поколінь, історію та сучасність, каже Василь Петровський. Одна з нових робіт, над якою працював півроку – барельєф через віки. Ми з нами і минулим. Оці така арка приходить. Тут більше до вдавався до натуралізму. Тут немає якихось такої надмірної стилізації, бо до цього я використовував стилізацію, щоб показати, що я не показую сам предмет, а те, що в ньому заложено. У барельєфі можна розгледіти постаті гетьманів, князів та інших постатей української історії. До прикладу, королеви Бони та Байди Вишнівецького. Автор проводить паралелі із героями сучасності. Ми чітко маємо знати, куди йдемо. І те, що ми маємо що захищати. Василь Петровський розповідає, більшість із цих робіт створив торік. Раніше вони експонувалися у Кременецькому ботанічному саду, де працює скульптор. Зазначу, раніше Василь Петровський жив у Німеччині та створював скульптури для найбільшого у світі парку відпочинку. Побачити нові роботи митця прийшов архітектор Іван Осадчук. А перший його бачу і перші його роботи. Різнопланові, декоративні, десь в такому плані пошукові. Є філософське. Відчуваєш, що людина осягає якийсь простір, якийсь великий об'єм часу і хоче десь себе виразити в ньому. Виставка триватиме до 18 серпня. Лілія Лобур, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.